Маргарита Горлова, її чоловік Едуард та адвокат Дмитро Яма прийшли до Орджонікідзевського районного суду Запоріжжя, аби отримати документи цивільної справи, на базі яких суд виніс рішення про арешт житлового будинку їхньої матері Лілії Горлової. Сама літня жінка перенесла інсульт і зараз знаходиться у пансіонаті. За нею доглядає родина Едуарда. Секретарка суду надала подружжю документи, з яких з'ясувалось, арешт на нерухоме майно наклали за позовом другого сина Лілії Горлової Віталія. В общем-то, имеется желание объявить мать неадекватной. Да. Собственным сыном. Горлов Эдуард разом зі своєю дружиною скористалася пригніченим психологічним станом матері, налаштували її проти мене та моєї родини. Вранье. З 17-го року у них спорчені отношения. Змусив мати видати довіреність на розпорядження нерухомим майном та отримання пенсії на своє ім'я та ім'я дружини. Вранье змусив. Стакана води він не принес. З 19-го року, з марта місяця, для своєї матері. Нагадаємо, третій рік поспіль тривають судові процеси, в яких фігурує керівник виконавчої служби Хортицького району Запоріжжя Віталій Горлов. Зокрема, у Приазовському районному суді Запорізької області розглядається справа щодо конфлікту навколо дачного будинку його матері Лілії Вікторівни, розташованого в селі Степанівка-1 Приазовського району. Віталій Горлов вважає його своєю власністю, посилається на документи, в котрих начебто зафіксований факт дарунку йому цього будинку батька. Мати це оскаржує. Заявляє, що підписи в документах були молодшим сином підроблені. Подала заяву на проведення графологічної експертизи цих документів. А цьогоріч, 27 травня, Віталій Горлов разом зі своїм сином завдав тілесних ушкоджень дружині свого старшого брата Едуарда Маргариті Горловій. Звинуватив її та брата у привласненні його майна. Правоохоронці зафіксували сліди побиття і відкрили на посадовця кримінальне провадження. Наприкінці вересня Віталій Горлов подав заяву до Орджонікідзевського районного суду Запоріжжя на арешт житлового будинку його матері, що розташований у Дніпровському районі міста. Старший брат Віталія Едуард стверджує, цей дім не має ніякого відношення до судових тяжб. Крім того, Орджонікідзевським судом були порушені правила територіальної підсудності. Ради одної цілі створити додаткові проблеми. З однією метою – створити додаткові проблеми, оскільки на нього відкриті і кримінальна, і господарська справи. Його звинувачують у підробці документів, а він слідство уводить у бік. І загалом будинок розташований у Дніпровському районі Запоріжжя, а заява подана до Орджонікідзевського суду. Цей позов взагалі не підлягає розгляду в судах загальної юрисдикції, оскільки подано особою, якої немає цивільної процесуальної дієздатності. Тобто особа пише про позовні вимоги, які фактично в інтересах власної матері, а не в своїх інтересах. Ніяких довіреностей або ніяких інших правомочностей щодо представлення інтересів Горлової Лілії Вікторівни цей персонаж не має. Тому я взагалі дивуюся, як такий шановний і досвідчений суд міг прийняти взагалі ці клапті макулатури. Бо це не позов, пробачте. Це казна що? Якими будуть ваші подальші дії? Скасування незаконного арешту і відповідне звернення до Вищої ради правосуддя. Адвокат Дмитро Яма планує підготувати звернення до Запорізького апеляційного суду щодо скасування рішення суду першої інстанції про арешт нерухомого майна Лілії Горлової. Журналісти Суспільного неодноразово зверталися до Віталія Горлова з проханням прокоментувати ситуацію, що склалась у його родині. Однак посадовець від коментарів відмовлявся. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.